Оксана Кузьменко, і на сьогоднішньому уроці української літератури ми ознайомимось із поняттям балада та дума, проаналізуємо баладу «Бондарівна» та думу про Марусю Богославку. Більш детальна інформація буде висвітлена в конспекті. Отож, до роботи! Балада – це віршований ліроепічний твір казково-фантастичного, легендарно-історичного чи героїчного змісту з драматично напруженим сюжетом і співчутливо-сумним звучанням. Баладі властиві такі ознаки – невелика кількість персонажів, незвичайність і загадковість подій, гострота, а часто й трагічність у розв'язанні конфлікту, похмурий колорит, ліризм. Вибачте, мені це навіяло роздуми про аніме. Як у народних, так і в літературних баладах часто використовується прийом метаморфози, в основі якого – перетворення людини на рослину чи тварину. До найвідоміших належать балади «Бондарівна», «Лимерівна», «Ой, не ходи грицю, та й на вечорниці», «Козака несуть», «Ой, чи є що жито, чи є що покоси». Розпочнемо з аналізу «Бондарівни». В конспекті надається повна версія твору, а ми поговоримо про деталі. Отож, це історична українська народна пісня-балада, в якій відображено події середини XVIII століття за участю магната Миколи Потоцького. В тексті пісні «Пан Каньовський». Та один із типових життєвих випадків доби свавільного панування польської шляхти на правобережній Україні. Оскільки преси та телебачення в ті часи не було, то саме пісні ставали інструментом морального тиску на кривдників. Балада «Бондарівна» відома в більш ніж 30 варіантах, які відрізняються переважно місцем дії, що ще раз доводить те, що таких собі панів Каньовських було дуже багато на території України. Образів персонажів у баладі небагато. Бондарівна, пан Каньовський, батько старий Бондар, селяни добрі люди та жовніри. Головним є образ Бондарівни, молодої вродливої українки. В баладі розповідається, що в містечку Богославку гуляла Бондарівна, як пишна пава. Потім на сцену виходить пан Каньовський. Він обійняв, а потім ще поцілував Бондарівну, на що дівчина відповіла, що пан не годен її цілувати, а тільки розувати. Мені стало цікаво, чому саме розувати, чому не подарунки дарувати чи просто поговорити. Розувати тут має значення вийти заміж за власною волею. Очевидно, що Бондарівна не мала такого наміру. Добрі люди шепнули Бондарівні, щоб вона тікала. Словосполучення «добрі люди» я б теж вживала у лапках, адже вони мали як мінімум заступитися за бідну дівчину, а не просто шептати поради. Бігла дівчина з високого мосту, поміж домами, а за нею два жовніри з голими шаблями. Коли спіймали Бондарівну і провели до пана, той наказав вибирати, чи з ним жити, чи в сирі землі гнити. Видно, що моральні принципи Бондарівни лежали поза межами інстинкту виживання, тому дівчина вибрала останнє, і Каньовський її застрелив. А батько віддав таляри за хорошу дочку. І знову, у пісні викривається підкуп та корупція, якщо говорити нашою мовою, во ім'я уникнення правосуддя. Ой, вдарили б усі дзвони, музики заграли, а вже дівку Бондарівну навіки сховали. В творі висловлюється захоплення гордою цнотливою дівчиною, яка не захотіла з нелюбом жити, не здалася з жорстокого пана-вбивці. Таким чином, хоч і Бондарівна давно вже загинула, проте пам'ять про її вчинок закарбувався в історії українського народу назавжди. Подумайте, а як би ви вчинили на її місці? А тепер настав час дум. Думи – це великі пісенно-розповідні твори переважно героїчного змісту про важливі історичні події. Найчастіше про боротьбу українського народу проти іноземних загарбників. Такий собі давній український реп. Думи з'явилися приблизно у 15 столітті, у час виникнення козацтва. В думах народ створив образи мужніх, благородних, сильних духом героїв, які заради своєї свободи готові на смерть. Тематика народних дум – страждання невільників у турецькій неволі, втеча невільників у рідний край, прославляння воїнів-козаків, вірних захисників рідного краю, борців проти турецько-татарських загарбників, прославляння героїв національно-визвольної боротьби українського народу проти польсько-шляхетського поневолення, а також порушення проблем моралі, людських взаємин тощо. Перейдімо до аналізу думи про Марусю Богославку. В ній розповідається, як у турецькій неволі вже 30 літ перебуває 700 козаків. Одного разу до ув'язнених прийшла дівка-бранка Маруся Попівна Богославка і запитала, чи не знають вони, який сьогодні день в землі християнській. Невольники, які 30 літ Божого світу сонця праведного не бачили, звісно, знати не могли.
Тоді Маруся повідомила, що завтра святий праздник, роковий день Великдень. Вона просила козаків не лаяти, не проклинати її за те, що нагадала про свято. Маруся сказала, що як буде пан Турецький до мечеті від'їжджати, то віддасть їй ключі, от тоді вона й визволить невільників. У святу неділю Маруся Богуславка визволяла невільників, але з ними не тікала, а просила передати її батькам, щоб вони не збирали великих скарбів на викуп доньки, бо вона вже потурчилась, побусурманилась для розкоші турецької та лакомства нещасного. Когнітивний дисонанс у Марусі вийшов, совість її замучила чи як. З однієї сторони невільників випустила, а з іншої тікати з ними не захотіла, бо до лакомці звикла. Цікаво, як на це відреагував султан? Маруся Богуславка – це не тільки історична особа. Це також узагальний образ жінки-полонянки, яка, потрапивши в турецьку неволю і ставши дружиною турецького султана, не забуває землі української і намагається зробити для неї хоч щось корисне. Висновок, який випливає з цього уроку. Не родись у 17-18 столітті красивою, бо буде тебе кадрити пан або султан, а якщо ти відмовиш, то будеш гнити у сирій землі. Тільки не пиши це в своїх творах! Дякую за увагу! Зустрінемося на наступному уроці української літератури!